Посилення захисту інтелектуальної власності – це один з кроків, який допоможе Україні на шляху євроінтеграції, а ще додаткова стаття доходів державного бюджету. Відтак урядовці поставили за мету протягом найближчих 4 років провести реформи у галузі, які саме обговорили напередодні на форумі разом з європейськими колегами. Творчість теж має стати джерелом доходу для держави, але для цього в Україні треба посилити захист інтелектуальної власності, наголошують посадовці. Нам є чим один одного доповнювати і чим один одного навчати. От в той же час ми бачимо, як в розвинених великих країнах сфера IP, вона являється там дуже великим об'ємним ринком, чого в Україні на сьогодні, на жаль, ми не бачимо. Да? Але це одна із завдань уряду з офісом, як створити цей ринок інтелектуальної власності. І ми сьогодні поставили один з пріоритетів побудувати на найближчі 5 років стратегію розвитку інтелектуальної власності в Україні. Вона якраз напрацьовується. У процесі реформування галузі інтелектуальної власності Україні обіцяють допомогти партнери з Європи. Мають намір надати гранти українським підприємцям. Ми маємо намір відшкодовувати витрати середнім і малим підприємствам на реєстрацію їхніх торговельних марок. Цей процес уже діє. На сьогодні кожне мале і середнє підприємство в Україні може скористуватися можливостями нашого фонду. Загалом у розвиток і захист української галузі інтелектуальної власності міжнародні партнери готові вкласти 4 мільйони євро. Ця програма охоплює Україну, Молдову і Грузію. Ми маємо на меті підтримати Україну в наближенні до Європейського Союзу у сфері інтелектуальної власності та її захисту. За словами європейських експертів, Україна вже виконала чимало вимог на шляху до ЄС. А захист інтелектуальної власності не просто допоможе зробити ще один крок, а й покращить стан економіки в Україні. Ми хочемо показати, що креативні індустрії, як в нормальному світі, як в Європейському Союзі, вони дають робочі місця, вони дають доходи, вони дають постійну зайнятість і вони дають розвиток саме механізмами інтелектуальної власності. Тому що на сьогоднішній день в Європейському Союзі індустрії, які працюють з нематеріальними активами, вони посідають близько там 40% ВВП. У нас ВВП інтелектуальна власність ніколи не враховувалася. Експерти переконані, додаткові кошти, отримані від сфери інтелектуальної власності, точно не завадять Україні під час відновлення після російського вторгнення. Єлизавета Яковлева, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».